був в басейні. О. Вода вже по пояс. Та рівно по пояс. От сьогодні ми набрали дамбу на всю довжину. Він так непогано в таких високих чоботах ходити. І купатися. Дамба вже. Купаємося на всі. Без удоб. Купаємо. Здравствуй, без удоб. Красиво походили, прогулялися на собі, а зараз непогано піти трошки з кругом поплавати, собі побалдіти не помішає. То буде в наступному відео. Відразу там шкодить. О! Так що у когось таке. У нас була прогулянка. Прогулялися, а зараз наступне відео поплавати піде. До зустрічі, до нових відео.